Війна видирає з рук матерів дітей, найкращих синів України, її воїнів та захисників. Так, у боротьбі за рідну землю своє життя віддав капітан 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Іван Решетар. В останню путь героя з молитвою провели у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Помолилися, аби душа воїна знайшла спокій на небесах. Іван Іванович Решетар народився 21 лютого 1991 року. Спочатку повномасштабної війни пішов боронити Україну у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Проте його життя обірвала війна. Сталося це 25 травня 2022 року під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Малі Щербаки Запорізької області. Загинув Іван смертю хоробрих та до останнього подиху виконував свій військовий обов'язок. Попрощатися з героєм сьогодення прийшли родина, друзі, побратими та всі ті, хто знав воїна. Побратими подякували Іванові за службу, за те, що разом стояли у боротьбі з ворогом. Були непохитною стіною та щитом для нашої держави. Останнє сьогодні схиляють голови. За понад 90 днів війни Україна продовжує втрачати відчайдушних українців, що не побоялися глянути в очі ворогові та виконували та продовжують виконувати свій військовий обов'язок. Висловлюємо глибоке співчуття родині капітана, розділяємо їхню жалобу. Про подвиги кожного воїна ми ніколи не забудемо. Вони стояли на стороні світла та боролися за нашу свободу. І продовжують це робити, але вже з неба, адже герої не вмирають.